Добрий день. Сьогодні ми знаходимося в урочищі Перехресний. Ця вся територія – це Плайська. Це територія Лопухівського старостинського округу, яка входить у Чернянську селищну раду. Оце ми зараз вийшли сюди, аби дещо цікаво дізнатися історичних подій Першої світової війни. Бачите, яка красива місцина. Оці події, які були тоді, вибиралися такі красиві під лісом, тут ліс давно був, вирубали під лісом такі кладовища. І це чим цікаво, що це кладовище Першої світової війни. Тут різні є поховання, того, що не є чисто одного дня, що загинули люди і поховані на цьому кладовищі. Сьогодні з нами прибули почесні гості, і вони займаються якраз вивченням цим кладовищем. І я сьогодні хотів би з вами поспілкувати, дещо цікаво дізнатися, надати вам якісь питання. І слухачі дізнаються дуже цікаво такої невивченої історії, яка ми, може, забута, і білі плями в історії, як це кладовище, треба вивчати. От зараз я би хотів вас познайомити своє. Це Юрій Михайлович. Батула Юрій Михайлович. Я керівник громадської організації «Мементо Беллум». Поруч зі мною мої товариші, мої соратники, дослідники, з якими ми разом вивчаємо, досліджуємо військові поховання Першої світової війни на території України і за кордоном. Це наша польова розвідка, польовий вихід для того, щоб з'ясувати стан цього військового кладовища. Чому ви саме от вибрали такі теми кладовища, Перша світова війна, важкі теми, загиблі люди? Чому ви таку тему собі вибрали? Вона важко себе вивчає оці питання. На превеликий жаль, Перша світова війна залишила дуже глибокий слід в історії нашого краю, нашого Закарпатського краю. Десятки тисяч наших прапрадідів були мобілізовані до лав Австро-Угорської армії. Вони воювали на всіх фронтах Першої світової війни. Російському, італійському, сербському. Тисячі і тисячі солдатів загинули в цій війні. Десятки тисяч повернулися інвалідами. На жаль, в радянський період ця тема була закритою, забутою. Дуже шкода, що і в сучасний стан, при всіх можливостях досліджень, вона також залишається лише прерогативою небагатьох дослідницьких груп. Але це, ми повинні розуміти, це наша історія, це наші прадіди. У кожного з нас, у вас, у мене, у наших моїх друзів прадіди воювали і загинули в цій війні. Зокрема, мій прадід Томаш Фатула пропав безвісті в 14-му році на сербському фронті. Хочу вам просто сказати, що мій дід воював теж в австрійсько-угорській армії. І він вже прийшов з армії, мобілізувався після закінчення Першої світової війни. Він хворий прийшов, він коротше багато хвороб мав. І, на жаль, ми взагалі не цікавилися. І я сам як історик, Перша світова війна, вона фактично радянську владу не зацеплялася, і дуже слабо це вивчали. Я загальні фрази вивчався тут Косівський пролив. Напрям такий був, що Росія і так далі, а ця сторона, вона була таким чином. Так, військові меморіали і поховання Першої світової війни – це наша спільна європейська історична спадщина. В цивілізованому суспільстві повага і шана до кожного солдата – це одно із аспектів гуманітарної політики. Саме в гуманітарному, а не в політичному чи ідеологічному аспекті. Тому на Заході пошук відновлення цвинтарів – це одна із потужних напрямків суспільної громадської роботи, яку активно підтримує держава. У нас це лише в зародку, на жаль, таких організацій, як наша одиниці. Перша світова війна прийшла в цей край восени 1914 року. В жовтні
Друга бригада легіонів польських – це національний військовий підрозділ Австро-Угорської армії, де формувався і служили поляки. Мав перейти через перевал Рогодзи, перевал Пантер на франківську галицьку сторону в напрямку села Рафайлова, нині Бистриця, для продовження бойових дій на території коло Надвірної і далі. Таким чином бригада, кількісний склад до 10 тисяч вояків. В складі бригади, крім піхотних полків, були ще артилерійський дивізіон і кавалерійські ескадрони. Якщо пішим маршем солдати могли пройти через ці густі ліси, то артилерію і амуніцію і конями пройти вони не могли. Тому, значить, в жовтні 14-го року тут була здійснена дуже така цікава, в певній мірі унікальна військово-інженерна технічна операція, коли протягом 48 годин була збудована лісова дорога протяжністю 7 кілометрів, саме от звідси і до перевала Пантер, 28 мостів, 3 тисячі кубометрів ліса. На цій території, де ми знаходимося, починаючи з 1914 року до 1917 року, функціонував військовий табір, який займалися постачанням набоїв, амуніції, продовольства для військових частин, які знаходилися за перевалом Пантер, перевалом Легіонерів на франківській стороні. Тут було ціле містечко, бараки, казарми, склади. Відповідно, поранені, хворі солдати, які евакуювалися через перевал, хтось з них помирав тут. Війна повернулася в цей край у 1916 році під час Брусиловського наступу. Під час останньої фази Брусиловського наступу російських військ у серпні 16-го року. І активні бойові дії за перевал легіонерів тривали з кінця серпня до листопада 16-го року. Після того почалася гірська позиційна війна. Росіяни залишили позиції з франківської сторони лише в липні 17-го року. Юрій Михайлович, ви вже видите, я знаходив тут на Перехресному, де ми використовували це земельна ділянка, де батьки як дача і так далі, там багато патронів і так далі. Я розумію, що для ті часи потрібно було велику базу. Це тилові забезпечення, так. І це не лише 10 тисяч, котрі йшли у наступ, а це ззаду треба було харчування, амуніції і так далі. Це тут знаходили база, і вона снабжала ті вже, котрі підрозділи, бо це з Європи дорога. Галицький зим. Да, з Європи. Значить, в 16-му році з кінця серпня до листопада тут воювала 12-та краківська піхотна дивізія. Більшість особового складу становили етнічні поляки. Значить, там був Тарнівський піхотний полк, Вадовіцький піхотний полк і Краківський піхотний полк. Тому є дуже висока вірогідність, що тут поховані поляки з 12-ї краківської піхотної дивізії 1916 року. Крім цього, значить, тут певні архівні документи ми маємо в нашій дослідницькій базі нашої організації. Брошура за 1937 рік за авторством військового історика доктора Івана Гонла та відомого дослідника краєзнавця Ярослава Достола, де чітко вказано, що внаслідок бойових дій 16-го року залишилися три військові цвинтарі на цій території. Перший цвинтар, де було 39 одиночних могил. Прізвищ, хто тут похований, поки що ми не знаємо, але триває інтенсивна робота для того, щоб знайти в архівах, хто тут похований. Другий цвинтар знаходився у Брустурах, в Лопухові. Це як військовий сектор цивільного цвинтара при церкві, 29 одиночних могил. І третій цвинтар знаходився в Ущорні. Там сумарно було поховано 65 солдатів у 19 одиночних і інших спільних могилах.
Поки що із тих досліджень, які ми провели, ми знайшли дані про 18 солдатів і ще сумарна цифра по трьом цвинтарям 139, інших ми активно шукаємо. Юрій Михайлович, ваша мета вашої організації досліджувати, чи ви все-таки плануєте, аби це в першу чергу, любі наші, значить, наша організація за 5 років свого існування має досвід реставрації та відновлення військових цвинтарів на території Закарпаття. Ми поставили пам'ятний знак на військовому цвинтарі у Синевірській Поляні у 2020 році. Це була перша наша акція. Ми відреставрували військовий цвинтар на Торонському перевалі. Там є два цвинтарі близнюки. Все можна подивитися, можна звичайно, локації показати. Звичайно, це є у звіті нашої дослідницької організації на фейсбучній сторінці. І це відкрита інформація у пресі, у всюду. Тобто це публічна відкрита інформація. Ми знайшли і відновили цвинтар на головному Карпатському хребті на горі Щоуб, це над селом Завійка і Закарпатської області, це або над селом Міжгірський, або над селом Сенечів з франківської сторони, де поховано 18 солдатів. Ця подія 1915 року. Ми там встановили пам'ятник із дошкою, з вказанням прізвищ полеглих, камні на кожній могилі. Наша організація була організатором і координатором реставрації потужного пам'ятника в селі Старий Мартинів Калужського району Франківської області, де за кошти чеської держави, Міністерства оборони Чеської Республіки, краю Височина, був зведений монумент із прізвищами 700 солдатів. Що ви, це не остання ваша робота, Ущорна. Наша, я чітко сформулюю наші задачі на вашій території. Да? Перше, ми хочемо побачити, ми були тут у 2019 році, бачили цей цвинтар. З радістю констатуємо, що до честі місцевої громади це наша заслуга, це ваша заслуга, це заслуга жителів Простур, що цвинтар доглядається, викошується, що він знаходиться у відносно задовільному стані, хрести не впали, пам'ятник, центральний хрест, значить, у задовільному стані. Це честь і хвала Юрій вам. Юрій Михайлович, я вам хочу казати, що от ті питання, що десь виникали раніше, розвивали таку тему, що якась національна ворожнеча, все ще і на місцеве населення ставиться і ставиться. Усе ліберально до всіх національностей. Коли кажуть, що на Закарпатті якісь є там якісь розбіжності між угорцями, українцями і так далі, що у нас ніколи не було цього питання. Ми все мирно співставали і підтримували. І я пам'ятаю, моя мама тут, коли в Житомирі, вона йшла під цей хрест, тут ще й не було цього православного, а тут був хрест другий. І вона це тут молила. У неділю йшла, бо так. Не було такого. Честь і хвала вам, вашій громаді, вашим, так би мовити, родичам, вашим батькам і прадідам, що вони шанували цих солдатів. І цей цвинтар зараз збережений, і по ньому, значить, можна продовжувати дослідницьку роботу і ставити питання перед зацікавленими інституціями по його реконструкції. Але ми далі шукаємо залишки цвинтаря в Брустурах, де, повторюся, на сільському цвинтарі коло церкви був військовий сектор з 29 могилами, і залишки військового цвинтаря в Ущорні, де також на сільському цвинтарі біля церкви був військовий сектор із 65 поколів. Ви мене зацікавили, у нас ще пару, на жаль, помирають люди, пару ще є старожилів, 96 років, бабці було недавно 100 років, вона померла. Ще я буду з тим працювати, вже зацікавили з тим патовищами. Чи вони пам'ятають, вони є з 29-го року, з 27-го року старожили. Будемося старати ту частину забуту підготовлювати. Юрій Михайлович, колись я був сільським головою, і від 2008-го, чи то було 9-й, чи 8-й, до мене звернули поляки, які попросили
вивезти їх тут сюди. Я мав узів 131 і облагородити це кладовище, як було городи. Там яці поприбивали, побородили, по дві стовпці наклали, і вони встановили після того цей знак. Що ви скажете от, про ті події 2008-го, цей знак, оце все хрести металічні були, це вони встановили, привезли з Польщі, і вони приблизно по цих гробах визначили, скільки тут загинуло. Можливо, тут ще більше, але є місця чітко, де видно, а можливо, десь ліс рубали, зруйнували. У вас є якась цифра тут по цих? Так, є цифра на підставі архівного документу за 1937 рік, що тут є, було 29 одиночних могил. Тобто тут поховано 29 солдатів. Чи після під час Першої світової війни тут вже був дерев'яний хрест. Після Першої світової війни, під час перебування нашого краю в складі Чехословацької республіки, цвинтар доглядався жандармською станцією Брустур або Ущорною. Під час Другої світової війни цвинтар також доглядався угорською правоохоронними органами. Це що можемо сказати? Що ми все в Європі. Чехія, під час Радянського Польща. Союзу цвинтар почав занепадати, але до честі громади села Брустури, все-таки він доглядався, все-таки збереглися могили. Прийшов новітній час, коли відкрилася Європа, і до честі наших польських друзів, з яких треба брати приклад нам, вони їздять по світу, шукають могили своїх солдатів. Так? І от одної з також громадських організацій, тут написано «Польське товариство Татчанське», так? Яке за кошти самоврядної уряду міста Лоць встановило цей хрест. Цей хрест встановило цей фундамент з цією табличкою. Звичайно, що для поляків це ментальна територія і ментальна земля, тому що друга бригада легіонів польських – це їхнє почесне національне формування, яке пов'язано із формуванням майбутньої польської держави. Вони шанують. Перевал легіонерів, де зберігся хрест, де ми зараз будемо, який поставлений був польськими легіонерами, які є дотепер. Ну цей металічний вже в 30-х роках покладився, а там дерев'яний, але двічі мінявся, так, це все описано, тобто тут нічого нового немає. Таким чином, ми знаходимося на цьому ментальному місці, яке дороге полякам, дороге нам, дороге любому європейцю, тому що, ще раз повторюся, що військові меморіали та поховання Першої світової війни – це наша спільна європейська історична спадщина. Ми зараз знаходимося на цьому кладовищі, я вам хочу підсумувати. От дивіться, йде війна. Україна зараз у вірі цих, в тому гинуть наші кращі сини, дочки. Такі кладовища, як тут поховання польські чи там угорські, по цілому такі війни, які зараз Перша світова війна, Друга світова війна. Ми вивчаємо, чи потрібні такі війни зараз і нам, чи краще, аби все-таки людство виробило якісь правила, і аби цього далі такого страхіття не було, не повторювалося. Чому наступаємо ми на ті самі граблі? Ця теперішня війна для нас відрізняється від попередніх війн, тому що ми боремося за свою свободу і незалежність. Більше того, ми боремося за своє виживання. Росія не дала нам жодного шансу на існування як незалежної української нації, як незалежної української держави. Тому ми повинні пройти цей тяжкий історичний період, тому що у нас є лише один вихід – витримати і як то кажуть, вистояти. Ви питаєте, чи має значення оця військово-меморіальна робота по об'єктам Першої там, чи Другої світової війни тепер, в наш час? Безперечно, має значення. Тому що кожний солдат заслуговує свого вшанування навіть через 100 років. Кожен солдат – це є пам'ять. За кожним солдатом своя сім'я, мати, жінка, так, чи, і так далі, тому, не прожити життя.
досліджуючи ці об'єкти, займаючись їхнім пошуком, відновленням, ми робимо велику гуманітарну справу європейського рівня, справу цивілізованих спільнот. В цивілізованій спільноті солдат шанується, і він шукається, досліджується, і пам'ять про нього повертається в його родинне дерево. Це є ментальна, так би мовити. Добре, таке, Юрій Михайлович, вже піде тому. От дивіться, Європа бачить, що війна має більш активну Україну підтримувати у зброї, озброєння, аби війна не прийшла, бо такі війни можуть прийти, опять війна може прийти на європейську територію, аби не повторилася. Світ має Україні, можливо, ще потужніше давати якісь допомоги у різних сферах і показати організованість і сплоченість, чи як ми бачимо по-українськи, у таких питаннях гуманітарних, військових, фінансових питаннях. Як ви думаєте? Без активної підтримки цивілізованого суспільства, без активної підтримки Заходу, нам дуже важко буде вистояти в цій війні. Тому ми повинні бути вдячними колективному Заходу за допомогу. Ми повинні надалі інтенсивно працювати над тим, щоб переконувати, продовжувати потужну допомогу нашій державі. Разом з тим, ми повинні розвивати, вдосконалювати наше суспільство, яке ще далеко від вдосконалості. Ми повинні боротися з корупцією. Саме так. Ми повинні наближатися до європейської спільноти, щоб стати частиною цієї спільноти. І, до речі, ця тема це один із тих пунктів, де ми можемо говорити, що ми європейці, тому що ми займаємося. Ми не дикарі. Так, ми пам'ятаємо. Ми пам'ятаємо історію і чужі людські які долі, які тут лежать, ми теж маємо вцінувати тут. Юрій Михайлович, я би хотів вас подякувати вам. Дуже приємно. Дуже плідно ми попрацювали. Я дуже багато сам як історик, можливо, у мене прогалини багато є історичних, я дуже багато цікавого, от є у вас історичні матеріали. Я хочу вам побажати, щоб ви надалі не залишали таку роботу. Мусять бути такі ентузіасти, люди, які будуть розвивати такі теми, брати участь у розробці якихось спільних проєктів, допомагати і приходити до якоїсь спільної мети. Щастя вам, здоров'я, Божої благодаті, достатку і всього найкращого. Дякую. У своєму житті. Дякую. З чим вас я вітаю за те, що ви прийшли у такий красивий край. Я дякую, я із колегами дякуємо вам, що ви з нами. Можливо, ми ще з вами будемо працювати. Я переконаний, що ми будемо працювати, тому що є що досліджувати, що відкривати, є над чим працювати. А з глядачами я хочу підписуватися на мій канал Михайло Фіцай, Фейсбук. Ми будемо розвивати наші теми і цікаво буде багато дізнаватися. От це сьогодні дуже така цікава зустріч. Я дуже радий, що ви є і ми прийшли, і ми це могли поспілкувати. Таких зараз не проводять фактично таких зустрічей, як ми вийшли на місце. На полі, так? З чим нас і вітаємо. Давайте.